Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактор із мотоблока. Показую відео. Міні-трактор з мотоблока, 12 кінських сил, з ручним підйомом, з електростартером. Ось такі тракторці робимо. Подушку привіз клієнт, каже, поставте мені таку, що високу, ось поставимо йому таку металеву, ну, що є, то є. Ось так навіска піднімається, ось сіра прицепна. Тут є вмісто фрези. Цеп надівається, фреза, привод фрези через вал відбору потужності. Цепком приводиться в дію. Ось таким чином воно все працює. Багато років вже, я не перший рік цим займаюся. Звісно, посадка в цій сідушці газу до Симона перекинеться, але така справа, клієнт захотів. Поставити таку, поставили таку. Розблокіратори виводимо ось на тумбу переключення передач. І газюлька, як завжди, ручна. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.